Я дуже люблю квіти. Квіти проростають часто в моїх творах. І якраз саме квіти, образи квітів, квіткова тема, вони мені допомогли структурувати написане протягом цих 2 років. Збірка має 7 розділів, які якраз мають квіткові назви. Це і полум'яна троянда, це і радість буску, це і маки пам'яті, і вечір з ароматом півоній, королівство хризантем. Я трактую квіти і порівнюю їх з поезією, адже і квіти, і поезія – це краса.